Вінниччина продовжує відправляти гуманітарну допомогу найбільш постраждалим регіонам України. Перевізники Вінниччини, які безкоштовно надали транспорт, та волонтери зібрали понад 20 тонн вантажу для Харкова. Значна частина цієї допомоги надійшла від наших закордонних друзів, зокрема з Республіки Польща, зауважив голова обласної воєнної адміністрації. Це продукти харчування, медикаменти, засоби гігієни, одяг для військових, дитячий одяг, побутова хімія та речі першої необхідності. Самі підприємці, тобто я, наприклад, даю прицеп, друга фірма дає тягач. Ми своїми силами, ми не в цій організації, ми доставляємо груз. А ми знаходимося в другому місці. У нас благодійна така сама організація, в нас вже прийшло, їде 11 фур. Половина робиться за наші кошти. Солярка, там дають підприємці так же само. Бачите, воно не продане. Польський прицеп, польська машина, тобто ми якби даємо все від себе безвозмездно. Вантажуються товари, медичні препарати, які надійшли як гуманітарна допомога за кордону. Далі дитяче харчування, дитячий одяг, одяг для наших солдат на фронт, харчування для дорослих, харчування, побутова хімія, великі кількості.